були в лісі. Пораділи за поганки. Поганки скучили за дощами. Симбіоз поганок і трутовика живуть разом, радіють життю і дощику. І таке добро так, дощам радіє. Риби – то фігня, правда, собак? Їсть більш надійна і перевірена справа. Горішки збирати. Веселе козеня, да? Ти весела? Ти любиш гратися? Да, мала? Да. Я люблю гратися. Краще б ти мені кажеш, щось приніс хорошого, да? Ні. Ще ще почесати. Ще почухати. Ще почухати. Прийде хазяйка, подоїть тебе, буде тобі м'я. Да. А Діксон тебе боїться. Він утік. Він утік. О, повертається, бачиш? Я його підманив. Діксон! Ти що, дурак, що ли? Ти, придурок. Придурок. Подивись на придурка. Що ти устраюєш? Що ти устраюєш, ти? Іди понюхай, вона хороша. Хороша, хороша дівчинка. Понюхай. Понюхай. Що за фокуси? Що за фокуси? Що за фокуси? Фу. Балбес. Пішли на дерево з ханом. Тут можна прикольно гуляти над водою. Якщо мати нормальне життя, здоров'я, то туди, поки в воду шубовся. Лебедя. Підкормлюють потомство. А прикольно, що тут дорослих двоє. А там от у кущах ховається ще один дорослий. Явно ж не з їх прайда. Близько не наближається. Якісь у них тут цікаві відносини складаються, мабуть. Як сам рибака помачив. Мені було прикольно, як він зреагує. Не став лякатися і ладно, і молодець. Да, собака? Що мені тут м'яу? Що м'яу? Ми гуляли без тебе. Ми гуляли без тебе. Ми тебе кликали. Ти не пішла, мене не послухала. Що треба почекати. І тепер розборки починаються. А тепер розборки. Все, Кася, можна піти боржоне. Все, все. Котик знову буде спати. Замість того, щоб гуляти. Да, котик?